У Запорізькій області без опалення можуть залишитися лікарні та школи через дії «Нафтогазу», який не дає компаніям-постачальникам блакитного палива. Як наслідок, страждають навіть ті, хто сумлінно сплачує комунальні послуги. Подробиці у нашому сюжеті. А чим ви грієтеся? Газом. Ну, а якщо не буде газу? То буде холодно в кімнатах, чим нам гріється? Ми ж замерзнемо. В цій школі-інтернаті для дітей-сиріт, що Молочанську, право на тепло відстояли. Газовиків просто не пустили до труби, яку ті хотіли перекрити. Тому я був дуже здивований, коли 27 листопада до мене підійшло повідомлення з «Запоріжгазу» про те, що з 1 грудня нам буде припинено газопостачання у зв'язку з тим, що немає лімітів по нашому закладу. Постачальник сказав, що він свою роботу виконав і немає підстав, жодних підстав для припинення нам газопостачання. Зараз невеличка шкільна котельна працює, діти з теплом та гарячою водою. Ми свою роботу і свої обов'язки виконали вчасно, так само, як наш постачальник. А де вже ці об'єми, як ця вся процедура, де вона затерялася, я вже не можу відповідати за дії інших людей. А це вже Запоріжжя – одна з найбільших дитячих лікарень України. І хоча опалення тут централізоване, своя газова котельня теж є для господарчих потреб. Проте її хотіли відключити з тієї ж причини. Постачальник газу не отримав необхідного ліміту від «Укртрансгазу». Через це довелось терміново шукати нового постачальника. Інцидент зв'язаний з тим, що фірма поставщик газу, як продукту, не змогла по якимось причинам, яких ми навіть не знаємо, мабуть, розбиратися не будемо, не змогла виконувати свої договірні відносини. У компанії «Запоріжгаз», яка надає послуги з транспортування блакитного палива, кажуть, самі стали заручниками ситуації. Згідно з інструкціями, вони змушені перекривати газ. Являясь дочерней компанией НАК «Нафтогаз Украины», «Укртрансгаз», подводит потребителей, скорее всего, к тому, чтобы они переходили на других поставщиков. И таким поставщиком, возможно, может стать «Нафтогаз Украины». «Нефтегаз» именно этим и занимается сейчас. Дискредитацией тех поставщиков, которые есть на сегодняшний день на рынке. Наразі поки що школи та лікарні з теплом. Та хто вже завтра може залишитись без опалення, невідомо. Анастасія Крилата, Сергій Бордюже, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область.